поки воював, отримав подарунок онуку. Боєць Нацгвардії Ігор Коломійцев 46 днів приховував від родини, що його відправили у зону АТО. А коли повернувся вже дідом, уперше зворушливо взяв на руки крихітку. Як це було і чому після повернення з Луганщини Коломійцев не міг плакати навіть від радощів? Війна очима рядового солдата. Далі. Новонароджену Вероніку він нянчить вже тиждень. Внученька моя така, да? Боремося за таких ось, як на руках. Правда, будь здорова. Цю крихітку народила племінниця 41-річного бійця Нацгвардії Ігоря Коломійцева, поки той був на Луганщині. Та він гордо називає себе дідом. І каже, саме заради породілі та матері, у якої хворе серце, приховував, що пішов на війну. Мамка не знала, що я до самого приїзду не знала, що я там. Альона не знала. Боялись, щоб молоко не пропало. Ніхто нічого не говорить. Правду родині Ігор розповів лише тоді, коли повернувся додому після двомісячної розлуки. Позвонив і каже, мамка, іди на площу, там будуть, каже, жінкам і матерям подарки роздавати. Кажу, Ігор, що ти говориш? А він каже, да, будуть давати. Бійців АТО зустрічали всім містом в центрі Фастова. Ігор згадує, як тоді вперше узяв на руки маля. Плакала від радості вся родина, окрім самого солдата. Коли приїхав, я не міг плакати, у мене сльози простужені. Були, що я навіть не міг, навіть сльоз. Там, де ми стояли, виходить, посадка йде, одна і друга, і виходить, як труба. Козняки такі сумасшедші були. В армію його призвали ще навесні. Коломійцев, який 10 років служив в міліції, а після звільнення працював охоронцем, одразу пішов у військкомат. Спочатку охороняв Київщину, а на початку серпня його із 7-м стрілецьким батальйоном відправили на схід. Родині Ігор сказав, що їде на Харківщину, де він насправді знала лише дружина, яка залишилася вдома з двома дітьми. Я прислав жінці смс-ку, що я люблю дітей і жінку, що ми їдемо туди. Коли я почула, як він кричав по телефону в воздух, і вони тоді, я в той момент зрозумів, що вони ховалися. Ну, після того дня два не могла дозвонитися. Ігор згадує, як він і ще майже півсотні солдатів жили на першому блокпості під Первомайськом. Бойовики накривали їх мінами щодня, навіть після оголошеного перемир'я. Справжня війна. Возле нас недалеко, там став був. Міна пролетіла нас, виходить, нас перелетіла і гуляв дід з внуком. Хлопчику 10 років було. Убило діда і внука вбило. Вдома Ігор потроху забуває це жахіття і весь час проводить з родиною. Скільки вони ще будуть разом, не знають. Призвати Коломийцева з батальйоном можуть будь-коли. Він запевняє, поїде знову, хоча після застуди став гірше бачити, і іноді перед очима з'являються чорні плями. Ну, то це таке діло, далекуюсь там. Сина ж більше хвилює здоров'я матері, яка тепер знатиме, куди він поїхав. А вона сподівається, це кровопролиття зупинять російські жінки і звертається до них. Родні жінки, родні матері, у вас синів'я йдуть на чужу землю. Я вас дуже прошу, допоможіть своїм синів'ям, щоб вони залишилися живі. Піднімайтесь. У матері з сином одна мрія на двох, і вона про мир, якого чекає вся Україна. Валентина Мудрик, Сергій Щекочекін, спецкор 2+2.